Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій Зест. І завершує виступ команди Олі Полякової, мабуть, найвідоміший електрик нашої країни. Сергій Соловйов з Запоріжжя. З піснею, яка стала справжньою молитвою батька за своїх синів. Наступна станція – місто Запоріжжя. Мене звуть Сергій Соловйов, і я з міста Запоріжжя. Зараз моє місто проживає дуже непрості часи. Обстріли майже кожного дня. За цей час я побачив, як українські люди допомагають один одному попри все. Навіть в тяжкі часи ми маємо сили посміхатись один одному. Ми маємо сили співати. Пісня додає нам сил. Я присвячую свій виступ своєму батькові Сергію. Він – герой України, захисник Маріуполя. Азовсталь – це не тільки полк Азов, це Національна гвардія України, це Збройні сили України. І я дуже радий, що завдяки проєкту «Голос країни 12» я маю змогу віддячити їм піснею. Слава Україні! Сергій Соловйов. Крутилось пір'я на вітру, і я згадав негоду ту, в яку мене моя любов покинула. Виймали жала із грудей, отже та двох моїх дітей, і вся моя любов на них рікою хлинула. Зростають у гніздечку соколя. Зростають у гніздечку соколята. О Боже, ти за все мене прости. Як я їх не хочу відпускати. У простору юнацької мети. Батька, не забудьте, поміж тим. Сергій Соловйов з такою проникливою піснею. Сергію, дякуємо, дякуємо за це виконання. Олю, ти розчулилася? Сергію, я і на репетиції сьогодні ридала. І цей виступ, просто всі ридають, журі ридають, ми ридаємо. Це великий Божий дар так достукатися голосом до людей. Ти абсолютно точно людина, поцілована Богом. Я тобі дуже дякую за цей потужний виступ, за те, що ти робиш своїм голосом разом з природньою майстерністю, тому що ти не вчився ніколи співати професійно, так володіти голосом і стукати тако у кожну душу. І він і лагідний, і ніжний, і сильний, і потужний. Ти великий талант.
Я хочу сказати тобі дякую, а ще я хочу подякувати твоєму батькові за те, що він захищає, захищав нашу країну і, звісно, за тебе, за його сина, вірного сина України. Дуже дякую тобі. Голосуйте, будь ласка. Голосуйте за Сергія Соловйова. Цифра 16 на короткий номер 7576 або телефонуйте за номером 0900 900 016. Сергію, дякуємо ще раз за цей виступ. Дякую. І за це неймовірне виконання. Ваші оплески. Сергій Соловйов. Дивись «Голос країни» о 21:00 на «Київстар ТБ».